критична ситуація склалася на західних кордонах України. На Волині водії вантажівок перекрили міжнародну трасу. Вони майже тиждень не можуть виїхати з країни в пункті пропуску Ягодин. Причому змушені стояти у величезній черзі в холоді, без їжі, води та елементарних зручностей. Схожа ситуація на Закарпатті перед пунктом пропуску Тиса-Загонь на українсько-угорському кордоні. Там сотні вантажівок простягнулися у черзі на 12 кілометрів. Черга аж дуже велика, є складнощі і на кордоні зі Словаччиною. Ми дізнались, у чому причина. На Волині на кордоні з Польщею понад 8 сотень вантажівок. Перед пунктом пропуску Ягодин черга на 20 кілометрів. Перетнути кордон не можуть вже шосту добу. Сотні водіїв живуть у машинах без жодних зручностей. Я став, було 20 кілометрів до границі, зараз 12. От за три дні протолкались. А умови які? Як двигається, так і двинулися. Щоб не поспати, нічого. Проспав, значить, об'їд. Перед самим пунктом пропуску черги з вантажівок у три, а то й чотири ряди. Втомлені та обурені такою ситуацією, далекобійники вдалися до радикальних методів. Перекрили міжнародний автошлях. Безперервно ходили по зебрі та вимагали пришвидшити перетин кордону з українського боку. Митники пояснюють, водії отримали міжнародні дозволи на вантажні перевезення, видачу яких відновили тиждень тому. Тож з документами усі рванули на виїзд з України. Коли з польської сторони ми отримали дозволи на вивіз, ми пропустили 240 машин, які пройшли, отримали повністю митне оформлення як на експорт, так і на імпорт. Митники намагаються домовитися з польською стороною, щоб там збільшили квоти на проїзд вантажівок. На Закарпатті на кордоні також сотні машин. Загалом на 12 кілометрів на обох смугах руху. Далекобійники втомлені, стоять посеред поля без води, їжі та туалетів. Я стояв цілу неділю, 12 годин, я навіть метр не посунувся. До ЧОПа звідси пішки кілька кілометрів. Саме сюди чоловіки йдуть по їжу та ліки. Вночі холодно. Водії кажуть, такої довжелезної черги ще не бачили. Вже захворів, вже лікарство випив куча. От. Холодно, вітер дує. Черга виникла, бо закінчились дозволи на проїзд територією Польщі. Тому фури змушені їхати до Європи через закарпатські пункти пропуску. Ми також посилили кількість нарядів. За добу стараємось оформити до 250 вантажних автомобілів. Досі по стандарту їхало до 200. Біля Ужгорода, перед кордоном зі Словаччиною, також кілька сотень вантажівок. Черга зменшиться напередодні нового року, прогнозують водії. І підраховують штрафи, які сплатять через спізнення. Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Павло Лісівненко, Вадим Шишканич. Факти ICTV.